Христос Воскрес, вітаю вас, брати і сестри, на моєму YouTube каналі. Мене звати отець Роман Лаба, а в цьому відео хотів би поділитися з вами своїми думками з приводу п'ятої наукової конференції, організованої Святим Престолом а конкретно Папською радою до справ культури, яку очолює кардинал Джан Франко Равазі. Конференція відбувалася в онлайн режимі з 6 по 8 травня 2021 року, тобто на минулому тижні, а заголовок цієї конференції наступний. Дослідження розуму тіла та душі. Об'єднатись, щоб запобігти, об'єднатись для лікування. Глобальна ініціатива охорони здоров'я, як інновації та нові системи покращують здоров'я людини, такі підзаголовки. На обкладинці на вебсайті конференції, там, де містилося оголошення, було зображено таку імітацію творіння Адама. Ту саму, яку ми могли б бачити в секстинській каплиці, авторства Мікеланджело. І на цьому плакаті зображено дві руки Бога, очевидно, і Адама, одягнені в гумові санітарні рукавички. Коротенько спочатку приглянемося до цієї символіки. Що це може означати? Те, що Адам в рукавичках, то ще якось можна зрозуміти. А от Бог в рукавичках. Не впевнений в цьому. Думаю, що автор такої презентації міг би сказати, що, що Бог в цей важкий час солідарний з людством в цей час пандемії. Ну, Але то виглядало би так, що та пандемія є якоюсь третьою силою, і Бог. Є солідарний з нами проти пандемії, якби, так якби Господь не мав над, неї, над нею влади. Е, ну, Але добре, допустимо, допустим, що була така думка в автора: Бог Солідарний в нашому стражданні під час цього коронавірусу. Але для цього достатньо було Адаму одягнути рукавичку. Ну або маску. Бо таке символічне зображення має двозначність, можна його зрозуміти інакше. Наприклад, у цей важкий час ми приречені всі на медицину, і навіть Бог мусить одягнути рукавичку. Руки Адама і Бога не просто не торкаються, вони, в принципі, вже і не можуть торкнутися одна до одної, тому що одягнені в рукавиці. Ну, Але добре, залишмо тайскую. Той плакат в спокої. Приглянемося до спікерів цієї конференції, принаймні до деяких. На жаль, з прикрістю треба сказати, що це відомі прихильники абортів та езотеричних напрямків руху Нью Ейдж. Ось ці одіозні особистості. Почну від найбільш таких одіозних. Доктор Ентоні Фаучі, американський лікар-вчений і імунолог, який з 1984 року. Обіймає посаду директора Національного інституту алергії та інфекційних захворювань в США. А сьогодні є головним медичним радником президента Джо Байдена. Саме цей е, пан доктор Ентоні Фаучі запевнив Всесвітню Організацію охорони здоров'я, що Сполучені Штати Америки за президентства Джо Байдена будуть просувати і поширювати. Абортивну індустрію, абортивну політику. Зокрема, йшлося про відміну політики Мехіко, якої дотримувався попередній президент, і вона полягала в тому, що заборонялося використовувати федеральний бюджет на фінансування абортивної галузі поза межами Сполучених Штатів Америки. Вони не вживають таких термінів. Абортивна галузь там вживається іншого терміну репродуктивне здоров'я. Але пригадаю, що під цим терміном Всесвітня організація охорони здоров'я містить також і аборти. Наступна, наступний спікер модель Сінді Кроуфорд, громадська активістка, прихильниця абортів, яка приймала участь у ряді заходів на користь національної ліги абортів. Тобто, це не просто є розумієте. В, кожного, в кожної людини є якась там думка з цього приводу, але це є люди, які є активну участь беруть, які активно в цьому співдіють. Далі відомий приматолог, приматолог то хтось, хто досліджує е, шимпанзе і там інші. Е, як це називається, е, інших представників цього виду? Отак. Приматолог доктор Джейн Гудол. Джейн Гудол. На економічному форумі в Даллас пані Гудол зауважила, що головною причиною кліматичних змін є перенаселення. Забагато нас розвелося. Якщо б людська популяція була на рівні, каже пані Гудол, як це було 500 років тому, ну то все було би в принципі гаразд. Іншим доповідачем є Альберт Бурла або Бурла, голова та генеральний директор концерну Pfizer. Найбільш відомим цей концерн є з огляду на вакцини, але також не варто забувати, що Pfizer робить теж абортивні таблетки та інші засоби, які несумісні з християнською мораллю. Також учасником конференції був Стефан Бансель, директор концерну Модерна. Перейдемо до іншого спікера. Діпак Чопра. Перепрошую, не знаю, як правильно вимовляти, чи Діпак Чопра, чи Діпак Чопра, чи Діпак Чопра. Він досяг слави в 1981 році, ставши одним із лідерів руху трансцендентальної медитації. Він залишив цей рух в 1993 році, створивши альтернативну техніку під назвою Споконвічна звукова медитація. У 1995 році доктор Чопра відкриває оздоровчий центр і пропонує широкий спектр програм медицини тіла, розуму, також особистих індивідуальних групових програм розвитку. Це програми, які інтегрують найкраще з західної медицини та традиційних природних лікарських засобів. За словами пана Чопри, Ісус не є Спасителем, не є єдиним Сином Божим. Ну то зрозуміло, якби, би, бо то пан Діпак Чопра є представником іншої релігії. Зрозумілий зрозуміли цей погляд. Натомість пан Чопра далі вважає, що Ісус втілює. Найвищий рівень просвітництва. Та й взагалі для нього Ісус це не, люд, не стільки людина, скільки стан свідомості. Стан свідомості. Е, далі, Челсі Клінтон, віце-президент фонду Клінтона, а цей фонд, в свою чергу, є одним із спонсорів Planet Parenthood – найбільша абортивна мережа в США та за її межами. Додатково тут хочу сказати, що в мережі є переписування в Твіттері пані Клінтон з церквою Сатани, де вони обмінюються люб'язностями. Можете теж поглянути на цю переписку. Пані Клінтон на цій конференції, закликаючи до діалогу. Одночасно закликала до цензурування і блокування постів у соціальних мережах, які критично висловлюються на тему вакцинації. Чи можлива взагалі якась наукова дискусія на, на цю тему після подібних заяв? Чому ми маємо безкритично все приймати? Ну, до прикладу, від від тієї ж пані Клінтон, або чому я маю безкритично приймати все те, що пропонує мені ем, Pfizer або Moderna, або будь-який інший концерн. Я зараз не висловлююся на тему за чи проти, зрозумійте мене правильно. Тільки йдеться про те, що такі заяви вони унеможливлюють наукову, мериторичну дискусію на цю тему. Навіть коли би хтось хотів щось критичного сказати, то, то пані Клінтон пропонує. Блокувати, цензурувати такі вписи. Якщо це відео теж буде цензуроване, то, мабуть, теж не здивуюся. Але не це є найбільш болючим. Хтось може сказати, що ну, зрозуміло, що цих людей запросили не з огляду на те, що вони там, прихильниками абортів, тільки з огляду на те, що вони є науковцями, медиками, представниками фармацевтичних концернів і так далі, і так далі. Ну, тим не менше, участь таких видатних промоутерів абортів, ну, хоча б як Челсі Клінтон чи пані Кроуфорд, в якості спікерів на конференції у Ватикані і на вебсайті конференції, біля е, опису їхніх особистостей видніє герб святого престолу поруч з логотипом самої конференції, є логотип святого престолу. Ну, то є як підтвердження, як промоція. Е, хтось, хто не сильно, скажімо, в темі. А який, наприклад, якась молода людина читає, наприклад, пана Діпака Чопру, скаже: Ну, так його ж сам Ватикан запрошував. Чому ж я ж я, я хотів би почитати таку особу? Е, а що такого поганого в абортах, якщо сам сама Апостольська столиця запрошувала пані Кроуфорд, пані? Челсі Клінтон і так далі. В чому проблема взагалі? Думаю, що це є черговий удар по пророчому свідченню церкви. Ну, проти цього огидного злочину вбивства дітей зачатих, ненароджених. Ну, а тепер декілька перелин із самої конференції. Я не хотів, не хочу всіх спікерів тут представляти, бо нема ну, такої потреби, але тільки таких представив, ну, які насправді викликають якесь застереження. Виникає запитання: чи Папська академія наук не має якихось християнських католицьких науковців, які сповідують християнську антропологію і які могли би поділитися своїм досвідом, чи то в сфері імунології, чи то в будь-якій іншій сфері? Чи немає насправді, чи аж на такому, настільки е, наука е, несумісна, або не знаю, чи, чи настільки бракує науковців в християнських колах, що потрібно запрошувати науковців, які сповідують явно нехристиянські погляди? Ну, думаю, що все ж таки достатньо є науковців, які, які навіть краще розуміються на темі. Але яких не запрошують чомусь, ну, добре, а тепер декілька перелин із самої конференції. Джастін Баррет, професор теології університету Сент Ендрюса в Шотландії, іронічно зауважив, що ми можемо пробачити людей за те, що вони вірять в душу. Ну, ну Дякую пані Джастін Баррет, що, що ви мене теж пробачаєте. Ви, ми можемо пробачити людей за те, що вони вірять в душу. Ну, люди такі, знаєте, інфантильні, вірять в душу. Але це ще не все. Пол Блум, професор психології в Єльському університеті, заявив, що в дітей є уявні друзі, а дорослі мають Бога. О, пан Блум порівняв Бога до Карлсона, який був уявним другом одного хлопчика. Подібне, як в дітей є уявні друзі, там феї, гноми. Ну, дорослі вірять в Бога, то теж такий уявний друг. Ах. Згадана пані приматолог Джейн Гудл запропонувала поширити золоте правило на тварин. Що таке золоте правило? Це термін, який використовується в моральному і в етиці, і описується цим правилом етична постава не чинити іншим того. Чого б ти не хотів по відношенню до самого себе. Про це теж згадує Ісус в Нагірній проповіді Матвія 7.12. Все, отже, що бажали ви, щоб люди вам чинили, те чиніть і ви їм. Це ж бо закон і пророки. Пані Джейн Гудл пропонує поширити це золоте правило на тварин. Так що подумайте про це, коли будете їсти якийсь смачний стейк. Також на цій конференції було повідомлено про нагородження доктора Стефана Бенцеля, директора, концер... Банцеля, верніше, директора концерну Модерна папською нагородою за натхнення у лідерстві і непохитну відданість захисту всього людства. На цьому все. Заохочую вас, дорогі браття і сестри, молитися за святу церкву. Ем, я, я хотів би говорити на ці теми і хочу вас запросити до дискусії, тому що проблема в тому є, що ми ну, мовчимо, не говоримо про це і багато вдає, що все нормально, все окей, а не все окей, не все нормально. Тому, принаймні, почнімо про це розмовляти. Та й чому б ми мали про це не розмовляти, якщо це є наукова конференція, організована Святим Престолом, і в публічному доступі, можна її переглянути. Чому б ми мали про це не говорити? Я хочу про це говорити і буду про це говорити. А вас прошу про молитву і за мене, але перш за все, за святу вселенську, святу єдину апостольську церкву. І пам'ятаємо, що пекельні ворота її не подолають. Слава Ісусу Христу, і до наступних зустрічей!